Так, всім привіт. Сьогодні недавно, кажу сьогодні, недавно був ураган і повалив кучу дерев. На трасі попадало, тобто трасу поперекривало, багато піщаних доріг поперекривало, багато проводів пообривало, світу не було. Тобто з корнями берези, йолки, сосни. Ну, для Фінляндії це звичайне явление, в принципі. Ну, в таких масштабах, зараз тут пройдемо далі, десь тут є, в таких масштабах дуже рідко. Де густий лісок, ще не дуже, а де такий більш-менш ріденький, то попадало багато. В общем, не спів я на трасі, а ось теж дерева. На трасі там прям майже вся плантація попадала, де берези крупні такі, висока маса, де ялинка крупна, то багато попадало. Ну якось так. Всім удачі, всім пока.